що я не можу тут втекти через двері, то як мені втекти? Не знаю. Так, якщо я казав про вікно, то можна вибити вікно, друзі. Я правильно розумію? Можна ж вибити вікно. І це реально може спрацювати. Ми зможемо вибратись із хати Хагі-Вагі. Тільки для цього нам щось буде потрібне, щоб вибити вікно. Як нам це зробити? Я не знаю. Я не знаю, серйозно. Поставте лайк, щоб я вижив просто. Будь ласка. Я хочу вижити. Друзі. Так, вибуваю. Ай. А! Ай, болить. А! Через вікно втекти не варіант. А, я зараз все закрию. Ясно тобі. Ясно тобі. Ясно тобі, сказав. Так, друзі. Я зараз все закрию. Вибивай, вибивай, вибивай. Так, шев. Все, я закрив. Так, він закрив вікно. Друзі, Хагі-Вагі закрив вікно. Тепер мені остаточно прийдеться жити з ним 5 ночей. Не вибрусь я від нього. Дивіться, от, я не пролізу. Я не пролізу тут. Якби тут була б вода, я проліз би. Але звідки, де взяти воду? Друзі, прийдеться чекати до ночі. Що прошити? Хоч одну ніч, може мене хтось спасе. Давайте в поліцію подзвонимо. Набирай. Так, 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 так. Алло. Це Гівхіру Кихи, і мене впіймав Хагі-Вагі. І знищив. Закрив мене у хаті. У сірій хаті. І закрив мене всюди все. Заставив деревом. Хотів втекти від нього. Хагі-Вагі, кажеш? І це буде непросто. Але я попробую прийти і тебе спасти. На якому ви адресі, скажіть, будь ласка? Це. Знаєте що? Це адрес. Ну, дім по номеру 1-6-6-1-1-0-0-0-6. Ясно. Це від нас далеко доволі. Від Гімхіру Шопа. А, від мого магазину? То не зовсім недалеко. Вас закрито? Ідем. Тоді. Пробуйте прожити ніч. Я вже маю спати. Я засинаю. Все, до побачення. Ні! Тобто я тепер, мені прийдеться з ним жити 5 ночей з Хагі-Вагі. Ні, хіба що завтра. Все. Давайте проживемо. Так, друзі, от ми вже почали на першій ночі на 48, на 44, на 6 секунді. І ми вже маємо грати. Точніше, виживати. З тим Хагі-Вагі 5 ночей. От вже бачите, перша ніч. Ми пробуємо доробити другу. На якій ночі мені так цікаво, мене спасе поліцейський. Врятує поліцейський. Скажіть. Чуть у нас не заліз.
клапішок. В 10-й камере. На 15 мензолин неоперникованным. Стоп, а кто викну знов ведром интуав? Це я. Кого это стык? Не скажу. Я проживу першу ніч і буде друга ніч з хаті-хаті. Так. Бачу, де. Ось він. Він ще далеко від моєї хатки. Коли туди підеш, то ти вже будеш близько. Ось він. Так, куди йдеш? Сьому прожили ніч. Фу. Так. Хакі-вакі, хакі-вакі, виходь! Хто ти? Хто ти? Хто же ти такий? Хто ти? Хто ти? Скажи, не скажу. Ти кому дзвонив? Поліцейському. Так. Тож відходь. Ні-ні-ні, це напевно хакі-вакі. Це хакі-вакі чи ні? Та ні, кажу, я вам не вірю. Відкривай, сказав. Відкривай двері, це поліцейський. Відкривай, давай. Я зараз тебе випущу. Серйозно? Добре, зараз випущу, серйозно кажу. Давай. Так, ламаю. Ламаю я. Виходь. Можеш виходити. Ось двері. Відкриєш за допомогою, а ти виходь. Папа, виходь, допоміг я тобі. От, нормас.
треба до нього повернутися. Треба вже до нього повернутися, тільки назад піти вже назад. От не в шопот, на нього в хатку. Піти за скринею зараз. Іду за нею. Зараз йому дам пістолет, щоб знищив хагі-вагі, в принципі. І меч дам. Його, в принципі, є вдома мечі. Я йому дам сильніше, чим у нього є. Пістолет. Нехай візьме. І йду. Назад. Так, от я, що мені поліцейським не випустив. Дякую поліцейському. Додому. Все те, що я взяв, то викинув. Відомщу хагі-вагі. Нехай заплатить за те, що зробив. В принципі. Іду. Майже дійшов. Думаю, нічого там нема в тому сундучку. Так, іду. О, меч дав і пістолет. Так, в мене вже є. Той, пістолет. У мене три вже буде. Чого? Вудка, а не пістолет. І ті таблички, і ті штуки мені положив. Дякую. Друзі, а я вам з вами попрощаюсь.